У лікарні номер 9 Кам'янського оновили онкологічне відділення. На капітальний ремонт тут чекали понад 30 років. Медики кажуть, тепер мають комфортні умови і для пацієнтів, і для персоналу. За год в відділенні знаходиться більше 1700 хворих, робиться більше 350 операцій різного профілю. Оказывается, и ургентная, и плановая помощь пациентам из Днепродзержинска и окружающих районов, в принципе, по всем разделам онкологической патологии, которые на сегодняшний день существуют. В онковідділенні відремонтували палати, тепер тут розміщуватимуть по 4 пацієнти. А ще оновили коридори, санвузли та придбали меблі. Реконструювали також і маніпуляційні кімнати. Все зробили менш ніж за 2 місяці. Підрядники кажуть, врахували і побажання пацієнтів. Замінили сантехніку. Сделали манипуляционные все, которые были просто в удручающем состоянии. Туалеты расширили, поставили водонагреватели, поставили душевые кабинки. То есть все для удобства. И самое главное, постарались поиграть немножко с цветами, сделать их более теплыми. Онковідділення вже працює. Перші пацієнти задоволені новими умовами. Відділення хороше, хороший ремонт. Очень хороше відношення врачей. В міськраді Кам'янського розповідають, за останні 1,5 роки коштом міського бюджету відремонтували 9 відділень в різних лікарнях. Ще 3 відділення зараз знаходяться в капітальному ремонті. Ближайші пару років ми плануємо капітально відремонтувати відділення всіх лікарень нашого міста. В 9-й лікарні планують також зробити капремонт 6-го поверху. А наразі державним коштом оновлюють 1-й поверх хірургічного корпусу. Тут планують облаштувати сучасне приймальне відділення та придбати медичне обладнання для лікування пацієнтів. В місті Кам'янському це 2 лікарні – лікарня скорої медичної допомоги і 9-я лікарня знаходяться в цьому проєкті. 9-я лікарня отримає максимальний пакет обладнання, який необхідний для оказання інтенсивної допомоги, ургентної допомоги. Тому тут проводиться ремонт, буде поставлено нове діагностичне обладнання. Капітальні роботи тільки стартували. Все завершити планують наступного року. Вікторія Вахрушина, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».